На території Ботсвани найбільша популяція слонів у світі. За словами захисника дикої природи Майка Чейза, 87 слонів були вбиті кілька тижнів тому. Крім того, впродовж 3 місяців жертвами браконьєрів стали 5 білих носорогів. Ботсвана завжди славилась своєю жорсткою боротьбою з браконьєрством, випадки якого в країні були рідкісні, адже за порядком слідкували добре озброєні та підготовлені рейнджери. Зараз же масштаби браконьєрства є найбільшими з усіх, що траплялися досі.